Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас 4 вересня 2023 року. Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому невеличкому відео хочу показати дуже гарний осінній сорт. Це наша українська селекція. Сорт іде імунний від парші. Дуже врожайний та смачний. Під назвою «Скіфське золото». Оце, хто хоче собі осінній сорт яблук, можете звернути на нього увагу, не пожалкуєте. Сорт має середню силу росту, дуже гарно квітне, так само дуже гарно зав'язує плоди. На сонці яблука можуть бути з легким таким румянцем. Самі плоди ось у такої форми. Ось. Зараз зірву. Трохи реблисті знизу. Ось. А в затінку такого зеленого кольору, а після дозарювання будуть чисто жовтого кольору, такого солом'яного, золотистого. А середня вага у плодів приблизно 200 грамів. Якщо дуже велика загрузка, яблуки можуть бути 150-170 грамів. Якщо буде недогруз яблук, то яблука можуть бути і по 300 грамів. Ось отакі. М'якуш у цього сорта не дуже щільна. Якраз хто не полюбляє дуже тверді сорти яблук, цей сорт вам 100% підійде. Ото в листях он яблук дуже-дуже багато. Вже можна його збирати на дозарювання, бо почалися оці осінні вітра. Ой. І яблуко починає потроху сипатись. Ось. Щоб воно не билося, краще його обірвати, покласти на дозарювання. І потім вже, коли яблука починають жовтіти, їх брати та їсти. Яблучко гарне. Є трохи живця для щеплення. Кому цікаво, он є приріст непоганий. Можете звертатися, будемо реалізовувати на зимово весняне щеплення. Сьогодні у нас 31 жовтня. Збір плодів був проведений в цьому році перша декада вересня. Так само його можна збирати і в другу декаду, і в третю декаду вересня. Все залежить від того, в якому регіоні цей сорт посаджений. Так, давайте побачимо, яка вага. На дереві він був такий зеленого кольору, а зараз після дозарювання має просто фантастичний вигляд, такий як сонечко. Дуже гарний. Так, вага плодів. 220 грамів. 295. 280. Так. 227. Ну, основна маса, напевно, 200+. Так. Ну, ось дрібнувач. 200. Ось отаке. 226. Може бути трохи видовжене яблуко з такими ребрами. Чимось він мені нагадує голчів по формі. Але голчів він такий молочно-білий. Це жовто такий гарячий, а то молочно-білий. І цей сорт осінній є, а той сорт є зимовий. Так, ну що, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині у цього сорту. Яблуко саме не тверде, але є дуже соковите. Ось дивіться, натискаю один фреш. І смачне. Цей сорт дуже полюбляє мій батько. В нього тільки він його посадив, ще плодоношення нема. А в мене як попробував, оце каже: будь добр, збери врожай і привези мені, коли дозариться. Я буду гласувати. Йому він дуже до вподоби. Так, ну давайте розріжемо ще яблучко. Ось оце. Опа. Може бути з таким дуже ніжним таким румянцем цей сорт. Споживати його можна десь до Нового року. Так. Так, а ну тут по соку.
Так, воно соковите. Воно не тверде. Так, де? Ось дивіться, я натискаю яблучко, і все капа тече. Так, давайте промірюємо цукор всього сорту. Так. Так, показник 12. Не є дуже високий цукор. Зараз спробуємо на смак. Давайте. М'якуш не тверда, дуже соковита. Приємний сортовий присмак яблука. Він не дуже насичений, такий легкий, приємний. Є також невеличка кислинка, шкірка така. Я б її щищав, не дуже вона мені подобається. А так, в цілому, яблуко дуже непогане по смаку. Якщо зрівняти його з Golden Delicious, то Golden Delicious мені набагато смачніший. Але у нього і цукор більше, там 17-18 брікс. Але той сорт іде зовсім нестійкий до хвороб, його треба багато обробляти від хвороб. Цей же сорт профілактично 1-2-3 рази за сезон максимум для профілактики. І він буде чистенький, гарненький. Якщо не обробляти зовсім його, то можливо будуть якісь там плями. Бо і колеги кажуть, що може бути трохи. Але не суттєво. В принципі, врожай отримати можна. Так що така невеличка характеристика. Є трошки живця для щеплення. Товарність яблука просто суперова. Кому цікавий цей сорт, звертайтесь. Будемо реалізовувати з 10 грудня по 10 лютого живці. Всім дякую за увагу. До побачення.